Все, дивіться, ми відправили, і вам прийшло ваші показання, прийнято до обробки. Все, ми передали. Зрозуміло. Петро Короткий прийшов до Чернігівгазу, щоб йому допомогли передати показання за газ. Каже, вчора намагався зробити це самостійно, як завжди, за своїм особовим рахунком. Але у нього нічого не вийшло. Я зайшов в інтернет, а тут, оказується, звільнився вже новий хазяїн. Давай по новим номерам дзвонити. Нічого не виходить. Музику мені включають, слухайте, забрали з мене з телефону 10 гривень, і я нічого не зробив. Ніна Іванівна користувалася особистим кабінетом на сайті 104.ua. Та цього місяця передати показання їй також не вдалося. На сайті вона прочитала наступне. Ваші дані можуть бути не сприйняті. І коли натискаєш обробка даних, отам і все, все. Воно не працює. Сьогодні прийшли з яким питанням конкретно? Питання передати показники і яку мені там переформацію в особистому кабінеті робити, бо я не знаю. Споживачі Чернігівгазу передавати показання мають з 1 до 5 числа щомісяця. Але з листопада старі платформи більше не працюють, говорить начальниця регіонального управління Центру обслуговування клієнтів Алла Леоненко. Пояснює, з чим це пов'язано. З 24 жовтня ТЕЦ «Чернігаз» приєдналося до групи «Нафтогаз України». В зв'язку з переходом під державне управління споживачам Чернігівського регіону стали доступні платформи «Газ.UA». За словами Алли Леоненко, тепер для передачі показань потрібно вводити особовий рахунок, який зазначений у платіжці від «Нафтогазу». Особові рахунки, які починаються на 15.00, залишаються для оплати за розподіл природного газу. Також вона роз'яснює, на яких платформах можна передати показники. В чат-ботах, в Телеграмі і в Вайбері, через пошук «Газ.UA». Також можна передавати показники лічильника на сайті за спрощеною системою без реєстрації, відправити смс-повідомлення на номер 4647 і зателефонувавши до контакт-центру «Нафтогаз» для передачі показників лічильника. Також, каже Алла Леоненко, люди можуть звертатися до клієнтського простору на проспекті Перемоги 108А. Окрім того, детальну інформацію можна знайти на новому сайті компанії та на новій Facebook-сторінці. Олександра Денисенко, Олександр Сідько, Суспільне новини, Чернігів.